терористи продовжили обстрілювати наші позиції на всіх напрямках. На Донецькому злочинці з мінометів, артилерії, кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по Опитному, Піскам, Красногорівці, Новомихайлівці, Водяному, Авдіївці та шахті Бутовка. Вночі загарбники двічі підступно обстріляли Петрівське, використовуючи реактивні системи залпового вогню. На Луганському з озброєння танку тричі обстріляли Сизи. З гранатометів, мінометів, зенітних установок та кулеметів злочинці вели вогонь по Жовтому, Щастю, Старому Айдару. На Артемівському з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї загарбники стріляли по Кіровому. На Маріупольському з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї по Широкиному та Мирному. Щоправда, після 22 години тут було майже тихо. Безпілотні літальні апарати було тричі помічено в районі Святого Широкиного та Мангуша. Вперше за всі роки незалежності України бюджет Збройних сил профінансований у повному обсязі. Програми розвитку армії почали працювати, зокрема і система заохочень військовослужбовців, які виконують завдання у зоні АТО. Тепер герої, які захищають Україну у бою, мають можливість отримати за це грошову винагороду. Приміром, за підбитий ворожий танк – 60 тисяч гривень, а за добу безпосереднього зіткнення з противником – 1000 гривень в день. Ніякої проблеми зараз у отриманні фінансових ресурсів на ці цілі у Міністерстві оборони немає. Для того, щоб отримати кошти за успішно виконане завдання, слід діяти згідно з інструкцією, що розміщена у 49-му наказі міністра оборони України. Командир відповідного підрозділу, який виконував це бойове завдання, мав отримати бойову задачу. Ця бойова задача має бути оформлена бойовим розпорядженням і також відображена в наказі відповідної військової частини. Це по-перше. По-друге, виконання цього бойового завдання має бути зафіксоване в журналі ведення бойових дій. І по-третє, це обов'язково повинно бути визначено у підсумковому бойовому донесенні. Інколи до виконання завдання на полі бою залучено декілька підрозділів, і вони можуть перебувати на відстані десятків кілометрів один від одного. Тому підтвердити інформацію про знищену техніку дуже складно. Разобраться, кто сбил непосредственно танк, если стреляют все, допустим, хотя бы 10 человек, а ну скажи, кто выстрелил? Камеры для съемок, чтобы было зафиксировано, именно камера, когда снимает, тогда было бы. Вона цепляється там елементарно навіть на той ж самий шлем. Воно знімає, воно фіксує, хто що зробив дійсно. Буде дуже важко бійцям довести саме факт юридично, тому що де-факто це є, але де-юре це буде дуже-дуже непросто. Тобто відеоматеріали, фотоматеріали, свідки мають бути, потім певні хитрощі, епістолярні донесення, там різні формулювання. Щоб командири вчасно могли преміювати своїх підлеглих у Міністерстві оборони та Міністерстві юстиції, інструкцію роблять більш простою. Є окремі складнощі. Зараз ми отримали доручення переглянути інструкцію, і вона практично опрацьована. Те, що ми будемо там виправляти, ну, наприклад, фотографія підбитого танку. Якщо вона за лінію зіткнення, скажімо так, і для того, щоб підтвердити, треба якісь фрагменти представити, свідків, там, фотографії зробити і так далі. І з тою метою, щоб не ризикувати життям військовослужбовців, ми хочемо в деякій мірі спростити цю інструкцію. Тобто деякі моменти бюрократичного характеру спростити. Загалом за знищену ворожу техніку та успішно виконані бойові завдання у зоні АТО цього року вже виплачено 14 мільйонів 200 тисяч гривень. Юрій Стоянський, час ЧЕ. Вже більше року Україна живе у двох вимірах. З одного боку бойові дії на Сході, з другого – мирне, спокійне життя. Війна стає чимось звичним і буденним. Перебування військовослужбовців в АТО часом навіть їхні родини сприймають як можливість втекти від побутових проблем. Жінки телефонують чоловікам з докорами. Коли починається жінська паніка, це хуже всього. Коли починаються сльози, істерики в трубці, і ребята тут, і може там тяжело, я розумію, але ребятам тут намного тяжелее. Вони вчаться жити за новими правилами. Порушений звичний сімейний уклад. І поки годувальник на фронті, основний тягар на жіночих плечах. Приходится объяснять просто прописные истины. Не надо у ребят спрашивать, когда у него зарплата. Она ему придет. Она ему придет. Просто когда это вот начинается, он начинает здесь нервничать. Когда он здесь нервничает, то здесь очень плохо получается. Тендітна русява жінка – заступник командира батальйону по роботі з особовим складом. Товариші дали їй позивний «Капкан».
І вона дійсно рятує своїх хлопців з капкану зневіри та розпачу. Лучше им здесь помогать, утешать и не рассказывать. Может быть, даже не рассказывать какие-то семейные трудности. Не надо. Когда начинаются дома какие-то проблемы, они здесь это все воспринимают намного жестче, намного ранимей. Психологи радять не з'ясовувати стосунки по телефону, знаходити позитивні моменти, підтримувати воїна добрим словом. Все це надзвичайно впливає на бойовий дух і загальний настрій. Людина залишається на самоті зі своїми проблемами, вона відчуває себе кинутою на призволяще, якщо зникає той близький чоловік, який мав би навпаки та людина, яка мала її підтримувати. Вони дуже всі хочуть додому. І дуже всі хочуть побачити, і дуже хочуть, щоб всі дождалися. Є такі ситуації, коли їх просто не можна відпустити додому. Большая просьба к женам. Ждать. І не тріпати їм нерв. Тривала розлука – важке випробування для двох. Але кожна дружина, яка кохає свого чоловіка, повинна підтримувати його у будь-яку хвилину. Навіть коли є проблеми, на них не потрібно зважати. Володимир Кухарський, Юрій Стоянський. Чаще. Від початку АТО на сході нашої держави загинуло понад 2000 українських воїнів. А ті бійці, які повернулися до мирного життя, потребують психологічної реабілітації. Одним із перших приймати захисників вітчизни почали у Центрі медико-психологічної допомоги, що на Чернігівщині. Центр офіційно існує з початку осені минулого року. І по теперішній час, я думаю, ще буде довго існувати, лікуються учасники АТО. Біля 300 чоловік в центрі вже проліковано і поступлені йде. От на сьогоднішній день центр розрахований на 20 ліжок, а взагалі більше 30 ліжок в Чернігівській обласній психоневрологічній лікарні учасників АТО. Вони мріють одужати і повернутися до мирного життя. Однак, кажуть, підуть із війська лише тоді, коли в Україні запанує мир. Прорвали засади, вийшов Дебальцево і вирвалися оттуда. Получив контузію. Поки лічимося, вилічимося, поїдемо воювати далі. Психологи зазначають, хлопці хоч і пережили важкі психологічні травми, тримаються мужньо. Такий великий потенціал внутрі кожного бійця, з такою силою внутрі і з такою силою духа, що це заставляє відчувати велике уваження і велика гордість за те, що в нашій країні є такі мужчини. Вони справляться з усіма труднощами своєї психіки, однозначно. Після повернення додому вояки нарікають, що суспільство не готове їх прийняти. І людей більше хвилює підвищення комунальних платежів, ніж війна на Сході. Тож від родини, зокрема, і громади в цілому залежить, наскільки швидко боєць адаптується до буденного життя. Віктор Ануфрієв, Олексій Чубашев. Час ЧЕ. В селі Семенівка на Донеччині встановили пам'ятний знак першим воїнам, які загинули в ході проведення антитерористичної операції. Рік тому за Україну тут поклали свої життя Олександр Оніщенко, Руслан Лужевський, Віктор Долинський і Тарас Синюк. На виготовлення та встановлення меморіальної плити зібрали волонтери. Віддати шану героям приїхали їхні рідні, бойові побратими та представники місцевої влади. Про загибель полковника Тараса Синюка з болем згадують його колеги з 95-ї аеромобільної бригади. 3 червня минулого року офіцера не стало, але пам'ять про нього житиме вічно. Відрізнявся своїм творчим підходом до справи, своєю людяністю по відношенню до підлеглих. Це була людина і офіцер з великої літери. Це був той офіцер, який мав стати майбутнім наших Збройних сил. У офіцера залишилися дружина та донька, тож керівництво частини намагається їх всіляко підтримувати. Дружина Тараса, вона у нас і працювала в військовій частині, вона була викладачем, викладала іноземну мову. Звичайно ж, залишилася дитина у Тараса. Виходячи із наших можливостей, сім'ю підтримуємо, міській владі. Місцеві органи влади також допомагають в цих питаннях. Сім'я не залишена, як то кажуть, знаєте, наодинці зі своїми проблемами, і чи можемо, тим ми допомагаємо. Ірина Зінчук, Віктор Гром, Час ЧЕ.